У нас у глечику звичайна кукурудза. Зараз ми засипаємо її в супу і будемо товкти. За допомогою ступи і товкача наші прабабусі виготовляли крупи з неочищених зерен пшениці, ячменю, проса та гречки. При товченні зерно в ступі звільняється від шкарлупи та частково подрібнюється, розповідає господиня пані Тетяна. Також в цій ступі товкли просу. З проса робили пшоно. Була пшоняна каша, запікали колись так старі люди кашу. Яєчко туди, масло туди. Дуже дітки любили таку кашу. Втім, заняття це не з легких. В залежності від крупи, товкти зерна господині могли не одну годину. Наприклад, літр маку перемелювали майже 5 годин, розповідає пані Тетяна. Це маленька ступа. Ці ступи, якщо, наприклад, треба напікти пиріжків і скоренько стовкти, то це небагато сюди засипають маку і товчуть так само, як у великій ступі, тільки що менший об'єм. У малій ступі колись також подрібнювали сіль, пересь та часник. Такий кухонний комбайн робили переважно з дерева. Втім, він міг прослужити не одне десятиліття. А як показує практика, що деяким ступам вже майже 100 років, а вони ще придатні до використання. До слова, пані Тетяна додає, за таким заняттям не тільки зерно подрібнюється, а й жіноча фігура форму приходить. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.